із Святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. У той час принесли батьки дитя Ісуса у Єрусалим поставити перед Господом. Як написано у Господньому законі, кожний хлопець первородний буде посвячений Господеві. І принесли жертву, як написано в Господньому законі, пару горлиць або двоє голубенят. А був у Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон. Чоловік той праведний та побожний очікував утіхи Ізраїля, і Дух Святий був на ньому. Йому було відкрито Святим Духом, що не бачитиме смерти, перш ніж побачить Христа Господа. Він прийшов Духом у храм, і як батьки вносили дитя Ісуса, щоб над ним учинити за законним звичаєм, він узяв його на руки, благословив Бога і мовив: «Нині можеш відпустити раба твого, владику, за твоїм словом у мирі, бо побачили очі мої спасіння твоє, що ти приготував перед усіма народами, світло на просвіту поганим і славу людей твоїх, Ізраїля». Батько і мати його дивувалися тому, що говорилося про нього. Симеон благословив їх і сказав до його матері Марії: «Ось цей поставлений для падіння і підняття багатьох в Ізраїлі. Він буде знаком протиріччя, та й тобі самій меч прошиє душу, що відкрились думки багатьох сердець». Була там також і Анна, пророчиця, дочка Фануїла з покоління Асера. Вона ж була вельми похила віком, проживши 7 років з чоловіком від дівування свого, і зоставившися вдовою аж до 84-го року, не відходила від храму, служачи Богові вночі в день постом та молитвою. І надійшла вона тієї самої години, почала прославляти Бога і говорити про нього всім, що чекали визволення Єрусалиму. Як вони зробили все за законом Господнім, вернулися у Галилею, до Назарету свого міста. Хлоп'я ж росло і міцніло повне мудрости, і благодать Божа була на ньому. Я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! В сьогоднішній вечір тут, у катедрі Святого Миколая, ми з вами на цій літургії поєднуємо кілька наших намірень. Кілька речей, з якими ми сьогодні прийшли до церкви. Перша річ, за старим календарем сьогодні є Стрітення Господнє, коли ми освячуємо свічки, коли ми відзначаємо цю подію, про яку ми щойно чули у Євангелії, подію, коли Ісуса приносять до храму, і старець Симеон та пророчиця Анна роблять своє свідчення, вони свідчать про народженого Месію. Інша річ, з якою сьогодні ми прийшли до храму, це ця молитва за нашу любу Україну, за наш нарід, за мир на нашій рідній землі. І молитва також за тих людей, в серцях яких диявол постійно намагається спровокувати вогонь війни. Тому сьогодні ми молимось фактично і за ворогів України. Молимось за тих людей, які не хочуть бачити Україну на карті світу. Що, здається, спільного? Стрітення і молитва за Україну. Якщо ми подивимося в текст Євангелія, ми побачимо двох старших людей. Це пророк Симеон, Божий чоловік. Згідно переданням, Симеон належав до перекладачів Святого Письма, які перекладали Святе Письмо із євриту, староєврейської мови, на грецьку.
І цей переклад називається «Септуагінта». І Симеон перекладав частину Старого Завіту в пророків, де говориться про те, що діва зачне і породить. Симеон, коли прочитав цей текст, пробував перекласти цей текст на грецьку мову, кажучи, жінка зачне і породить. Йому було об'явлення, ні, не жінка, напиши «партенес», напиши «діва». Він здивувався, як ж так може бути, ж діва не може народжувати. Жінка народжує. І тоді Бог йому дав об'явлення. Не помреш до того часу, поки не побачиш цієї дитини. Ніхто не знає, скільки років прожив Симеон. Але бачимо, що у Євангелії про нього згадується. Коли він приходить, ведений Духом Святим, до храму, якраз в цей час Йосип і Марія вносять Ісуса до храму. Щоб ми розуміли, храм – це є центральне місце богопоклоніння для євреїв. Там таких пар із дітьми було дуже багато. Тому що з всього Ізраїля сходилися батьки, які народили першого хлопчика. Зі всього Ізраїля сходилися, власне, до храму. І храм наповнювався дитячим плачем, криками дитячими. І таких дітей було багато. Але, власне, Симеон, бачачи Ісуса, бере його на руки, підходить і бере його на руки, благословить Бога і каже, нині можеш, Господи, відпустити раба Твого. Нині можеш мене відпустити з цього життя. Бо мої очі побачили спасіння Твоє. Що Ти приготував перед усіма народами, свідчить Симеон. Не просто для вибраного народу Ізраїля, який вірує в єдиного Бога правдивого, але для всіх тих народів, які ще не знають про цього Бога. Бо цей младенець є світло на просвіту поганим. І цей младенець є на славу люду Твого, Ізраїля. Одночасно, коли він промовляє до Марії, він робить досить страшне пророцтво. Ось цей поставлений для падіння і підняття багатьох в Ізраїлі. І він буде знаком протиріччя, каже Симеон, та й тобі самі меч прошиє душу. Тобі самі меч прошиє душу. І цей меч прошиє душу Марії, серце Марії, саме там під Христом, коли Марія буде дивитися на свого сина, якого розпинають. Інша особа, Анна пророчиця, все життя прожила при храмі. Ми би сьогодні сказали, жила монашим життям, як монахиня. Все життя служила в цьому храмі, все життя постом і молитвою. І, напевно, мала багато різних обов'язків. Все життя була, будучи молоденькою, вдовою, від молодості аж до старості. Коли вона надійшла того самого часу, також почала прославляти Бога і говорити про Нього, про Ісуса, всім, що чекали визволення Єрусалиму. Якого визволення? У єврейському народі, який дуже добре знав свою історію, на відміну від багатьох народів, зокрема і нас, українців, євреї дуже добре знали свою історію. Чому? Тому що історія єврейського народу пов'язана тісно з об'явленням Бога. Тому для них дуже було завжди важливо знати свою історію, бо якщо ти знаєш свою історію, ти знаєш, як Бог провадить твій народ. І було завжди усвідомлення. Бог карає нас за гріхи наші. Тому що потрібно? Потрібно вміти каятись. І потрібно навертатися до Бога. Коли є навернення до Бога, то народ є сильним. Коли є довіра до Господа, то і держава цього народу є сильною.
Події, коли, які описані у Єрусалимі, це є час, коли Єрусалим окупований римлянами. Однак, звичайно, що Анна, пророчиця, пророкує не просто про визволення Єрусалиму. Вона пророкує найперше про визволення людини, про відкриття того небесного Єрусалиму для душі людської. Однак повернемося до нашої молитви за Україну. Ми, українці, маємо дуже складну історію, не раз дуже славну, з великими людьми, з великими постатями. А не раз, на жаль, буває в нашій історії, як і в історії усіх народів, так і в ізраїльського також, людей безславних, які поступали негідно. Однак, дивлячись на нашу історію, нашого народу, ми розуміємо, що оця пошана до Бога і Його закону, оця довіра до Нього, оце засади Божого закону, якщо вони були в нашому народі, і наш народ справді ставав гідним народом. Наші владики закликали у ці три дні в особливий спосіб молитися за мир в Україні. Дуже багато новин, дуже багато думок, дуже багато аналітики. Ніхто не береться точно сказати, що буде завтра. Але завтра буде новий день. І завтра далі буде життя. І завтра буде виконана Божа воля. Тому ми сьогодні, стоячи у цьому храмі, молимося, щоб Божа воля була до нас, українців, доброю. Щоб Божа воля бачила віру наших сердець. Щоб Господь бачив, що ми, народ з давньою історією, але такий, який ще потребує зрілості, шукаємо цієї зрілості у ньому, у Господі. Ми шукаємо Його закону і виконання цього закону. Ми каємося за гріхи наші, нашого народу, бо їх є в нас достатньо. Ми їх дуже добре знаємо. Це дуже добре відчувається і розуміється, гріхи нашого народу, тоді, коли ти живеш в іншій країні. Бо тоді маєш можливість порівняти і вийти з середовища свого народу. Господь дарував нам ласку 30 років незалежності. Вже йде 31-й рік. Я думаю, що ми не прожили ці 31 рік нашої незалежності даремно. Найперше, як християни. Бо коли говорити про катедру Святого Миколая Отця, ми розуміємо, що катедра останніми роками наповнилася багатьма людьми з України. І ці люди в основному, які приїхали сюди, в Америку, були в 90-х і 2000-х роках воцерковлені. Де? В Україні. Саме в Україні ці люди пізнали благодать Ісуса. Саме в Україні ці люди в середовищі церкви зуміли зрозуміти, що таке правдиве служіння. Звичайно, що ми й далі залишаємося грішниками. Але грішниками, які каються. Грішниками, які визнають свої провини і гріхи. Грішниками, які хочуть бути святими. Якщо у народі є здорове осердя грішників, які каються і хочуть бути святими, то такий народ непереможний. Непереможний тому, що Бог є з таким народом. Тому сьогодні молімося. Молімося за наш народ, щоб наш народ будував себе на принципах Божого закону. Щоб наш народ будував свою державу, свої стосунки на принципах Ісуса з Назарету. Щоб наш народ, дивлячись на ворогів, вмів захистити свою гідність і себе, але розумів, що молитва за ворога також потрібна. Щоб наш народ усвідомив особливе покликання, яке ми маємо у цьому світі. Євреї усвідомили своє покликання. Тому перейшли дуже непросту історію.
Як важливо нам, українцям, усвідомити те покликання, те, до чого кличе нас Господь. Бо Бог дарував нам багато дарів. Тому вміймо ними користуватися. Вміймо бути святими. Вміймо довіряти. Вміймо прямувати дорогою спасіння. І творити щось добре. Тут і тепер. Амінь. Слава Ісусу Христу!